Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Найкраще вино може вийти лише за сприятливих умов і за дотримання технології виробництва вина. І саме про виробництво вина в Україні будемо говорити з Катериною Добрицькою, сомельє. Сьогодні у нас така червна гостя у нашій студії. Я хотіла з вами привітатись, по-перше, доброго дня. Катю, і скажіть, будь ласка, от чи може українське вино, ну, настільки таке, знаєте, цікаве, сонячне і взагалі смачне вино, може, чи може воно конкурувати в світі з тими виноробами, які вже протягом багатьох років працюють, і багато років вони виготовляють вино, вони можуть дарувати радощі. І, звичайно ж, ми всі знаємо, що на ринку це вино розходиться дуже швидко. А ось про українське вино не так часто доводиться чути. Але яке воно насправді? Вам довелося його скуштувати? Розкажіть, будь ласка, про це. Да. Добрий день, Юля. Добрий день, уважаемые зрители. Я буду сьогодні говорити як сомельє. То есть я не винодел, к сожалению, но очень мечтаю об этом. Сомелье, как член АСУС, Ассоциации Сомелье Украины, мы много ездим, смотрим. Особенно сейчас все внимание, безусловно, приковано к украинскому виноделию, в котором идут огромные позитивные изменения, особенно после 2018 года, когда была отменена оптовая лицензия для крафтовых виноделин. Она раньше составляла 500 тысяч гривен, ну и на 2-3 гектарах было очень сложно ее реализовать. Сейчас в Украине прекрасный период, у нас начинается сбор урожая, начинают, как всегда, южные области, заканчивает круг обычно Закарпатье, более прохладные горные регионы, и все виноделы сейчас очень следят за виноградом, то есть они буквально там по часам, по минутам меряют сахаристость, меряют кислотность, меряют pH, и вот сжав кулачки, готовы дать команду на старт. Внимание, марш. Цього року сприятлива погода для того, щоб виріс дуже смачний виноград. Це правда? Чи не зовсім так? В этом году очень жарко, мы тоже попадаем под глобальное потепление. Вы, может быть, слышали, винодели Шампани, для которой очень важен холодный климат. Сейчас бьют тревогу и вообще думают о переносе виноградников в Великобританию. Есть такая мысль в более холодный климат. Но в Украине тоже жарко в этом году. В Херсонской области было до 42 градусов Цельсия. Спасают ветра, особенно причерноморский регион, там, где есть морской освежающий бриз. Но в этом году, я думаю, что виноделы начнут раньше сбор, чем раньше, чем прошлый. Ніж тоді. Тобто для вина треба, щоб трошки було прохолодніше, так? Для вина треба, щоб був рівний клімат, щоб він був стабільний. Коли у нас плюс 42 через неділю, плюс 17, коли були в середині июля в Херсонській області, ми приїхали, перший день було плюс 38, мабуть, а на наступний день ми замерзли, ходили в пледах, тому що було плюс 16 і дощ. Тобто це дуже такі ризиковані фактори, особливо во время збору урожаю. Не можна допускати. Так? А щось виноградарі, мабуть, роблять для того, щоб зберегти виноград. Можливо, десь захищають, закривають. Чи це вже все? Чи це вже так? Як буде, так і буде. Ну, у всіх свої секрети. Я знаю, що, допустим, великим производством складніше. Вони не ризикують додержати во многих случаях виноград до визрівання сахаристості, бояться, що з'їдять оси, бояться, що опаде, загніє, і збирають раніше. Але з полудозрівшого винограда дуже складно зробити какое-то комплексное интересное вино. Крафтовым небольшим виноделом в этом случае, конечно, легче, потому что собрать 3 гектара в случае, там, если вот все, пришел час пик, час икс, срочно идем, гораздо легче, чем 2500 гектар. Вот. Я даже знаю историю про одного австрийского винодела, Кархер, который в сочельник ночью вывел на сбор урожая свою семью. Они работают со свайнами, вот он понял, что сейчас я на тот момент, зараз, більш ніколи. Да, сказал, друзья, как хорошо, что мы здесь собрались, идемте собирать виноград. И они всю ночь собирали виноград. Ну, бачите, що не зробиш так для того, щоб зберегти усю свою справу. Ну, нічого, але ж я думаю, що він потім виграв. Да. Ну, тому що він зробив те, був що треба було. Великолепний урожай.
Ну ось, з приводу тих сортів, які підпадають під те вино, яке зберігається довго і, можливо, роками, угу. і дуже хочеться його скуштувати і залишити надовше. Так от, цього року це саме той рік, чи ще невідомо? Ще неізвісно. Треба пробувати вино. Є дегустаційні такі, як міні-конкурси, наприклад, ну, во Франції, думаю, що в Україні вони теж рано чи пізно з'являться на високому рівні. І ми пробуємо молоде вино, там, яке полгода как там собран виноград, і вже по ньому які там можна робити прогнози, але вони не завжди вірні теж. Угу. А хто це може визначити? Комусь може солодше, смачніше, комусь кисліше, тобто це смаки, як то кажуть? Ну, є міжнародні протоколи дегустації, по яким працює сомельє, працює дегустаційна комісія, там не тільки сомельє, там і виноділи, і технологи, і дуже часто в Україні присутствують і владельці виноділен, це теж важливо. І от по цим протоколам є определені механіка дегустації. Вона дуже длинна, я не буду зараз займатися. Так, ну звичайно, нам треба просто розуміти, знати, як це відбувається, так, щоб люди знали, що це не просто хтось один там визначив вино, це якісне, класне і все, а що це насправді... Це комісія. Я от, допустим, завтра їду на відборочну комісію «Винний гід України», ми теж будемо пробувати в один день 52 образця заявлено на дегустацію. Це сліпа дегустація, ніхто з відборочної комісії не бачить, що він пробує. В комиссии 30 человек. Если мы говорим о бордовских, там, например, там может быть и 300 человек в комиссии. То есть все зависит от розмаха. Кать, а які вам подобаються сорти винограду і взагалі як ви вибираєте вино? Що для вас важливо, щоб там було присутнє? Знаєте, Юля, я останнє время очень увлекаюсь українськими винами. Мені радісно, як жителі України, як патріоти України, що появились достойні образці. І якщо вибирати там в категорії там до 250, наверное, гривень, я скорее возьму какое-то выдержанное, интересное українське вино. Чем европейская, которая ехала к нам в большинстве случаев в каких-то стальных танках и неизвестно, как и где производилась. То, что категория более высокая, там ценовой, там от 1000 гривен, там есть повод еще задуматься. А выходит, что можно навіть за невысокую ціну отримати непоганий продукт, так? Українські вина прекрасны. И у нас огромный потенциал. И мы это видим как сомелье, как дегустаторы, это видят виноделы, это видят даже в Европе, потому что такая инсайд-информация, я не могу сказать, кто мне сказал, но вот мы когда были в путешествии по Херсонской области, мне один винодел, новый винодел, он жаловался, говорит, Кать, нам не дают саженцы, потому что в Европе уже понимают потенциал украинского виноделия, и нам приходится покупать через какого-то Дон Педро, который приезжает в рассадник, говорит, это мне вот здесь, на берегу Испании, ему отдают, и они потом перепродают в Украину. То есть в Европе уже боятся конкуренции. И, ну, виноделие, мы должны понимать, что это не быстрый бизнес, это бизнес на года. Мы были у Дениса Холопенко в друзьях, винодельный Курень, тоже одна из очень таких интересных больших винодельных в Украине, у них под 100 гектар. И он честно сказал нам, вот мы сейчас работаем, чтобы наши внуки этим воспользовались. Потому что возраст лозы, обработка тюрара, работа с вином, ну это на года. Это не... Ну і звичайно, що треба, щоб були послідовники. Конечно. Вони повинні навчити своїх родичів, ну хоча б близьких людей, так, тим людям, яким можна довіряти, аби вони вирощували правильно, знали технологію виробництва потім вина. І, ну, і взагалі, знаєте, як раніше ж в Україні багато хто виготовляв вино, і навіть були домашнє виробництво. Ну, от якщо, наприклад, наливку люди роблять, так, це просто збирається виноград, ті залишки, яких вже багато, яких не переробили на сік, наприклад, так, і робили наливку. І кожна родина могла похвалитися тим, що ось домашнє вино є. Ну, це ж не можна назвати вином, так? Насправді це не вино. Ну, по определенню Міжнародної асоціації сомельє, вино робиться тільки з винограда. Увяленого чи цельного, ну, тільки виноград. В Україні до деяких пор ми були согласовані по законодательству. Ну, от у 2018 году, коли вносили змінення в закон о виноділі, під категорію виноматеріалів попали плодово-ягодні і медові виноматеріали. Тобто
у нас прямо так. В законі. Виноматеріали, угу. Виноградні, плодово-ягідні і медові. Тобто, мені як сомельє, для мене це нонсенс, я не розумію, медовуха – це нове вино, як медовуха – це мед, вода, там, сок якийсь, вино – це з винограда. Ну, от зараз є такий спорний момент. І якщо вдруг в Європу їде вино з меду, то это может значительно подпортить репутацию украинских вин. Угу. Не все это, видимо, понимают. Ну так, в світі вже є якісь усталені традиції, так? І, звичайно, це зрозуміло. Ну, я думаю, що і для українців також зрозуміло, що медовуха – це зовсім не вино. Трошки інший продукт. Це угу. теж якісний, непоганий продукт, але він інший і з іншою назвою. Він класний, але це не вино. Так. Для того, щоб вино добре збереглося, щоб нічого потім з ним не стало, його треба знати і вміти зберігати правильно. Ось які є вимоги до збереження вина. Смотря для чого сохранять. Щоб випити потім через деякий час, ну, я маю на увазі не продукт винний, а вже вино готове для споживання. Так. Смотрите, Юлія, є категорія вин, яка не предназначена для видержки. Допустим, коли моя там бабушка говорить, от я всю життя видержу советское шампанское під пластиковою пробкою, которая, то, ну, я улыбаюсь, тому що це, скоріше всього, вже довольно... Це не вино, не будемо нікого обіжати. Есть вина, которые предназначены к выдержке, значит, что они в процессе выдержки могут изменять свои качества к лучшему. Эти вина можно увидеть по корковой пробке, цельной корковой пробке, вот, и, ну и там соответствующей цене. То есть что такое выдержка вина? Это постепенное медленное окисление, потому что корковая пробка, она... микродозы кислорода пропускают в бутылку, вино потихонечку окисляется, и вот это называется процесс старения. Там происходят определенные химические реакции, которые меняют его вкус и аромат. Есть вина, которые не предназначены для выдержки. Это вина, которые вы можете увидеть под металлической пробкой, под пластиковой, под стеклянной. То есть это вина, которые надо выпить в этот же год, максимум на следующий. Это разные вина. Если говорить о хранении вина на выдержку, тогда, конечно, было бы хорошо иметь какой-то специальный винный погреб, если вы там коллекционируете, если для вас это инвестиции, вы хотите перепродать это вино в дальнейшем, то есть показатели влажности, есть показатели температуры, они настраиваются под каждое вино индивидуально. Угу. Если вы дома храните и хотите там на следующий год выпить вино, поставьте в холодильник, желательно положите. Угу. Ну, не храните его десятками лет в холодильнике. Не буде воно від того кращим. Тобто на наступний рік його краще випити. Тобто, да. Якщо вже десь воно витримується і прям написано на пляшці, що витримано там 10 років, наприклад, чи 15, то мабуть, знали винороби, що вони роблять, де вони його витримують і як вони його запаковують вже в ту тару, з якої можна буде вживати. Ну, легче купити вже видержане у кого-то, чим строїть підвал. Так, ну я так і подумав, як до того і вела, що насправді самому краще це не робити, треба знати, вміти. А якщо хтось може захоче, я не знаю, ну нехай тоді люди почитають інструкції, все, як це робиться. Є цілі компанії, які роблять, там повинна бути система вентиляції, система фільтрів воздуха, система увлажнення. Ну от я просчитувала, ми хотіли коли-то зробити такий підвал в собі, там тільки система вентиляції була около 15 тисяч доларів. Ну ми якби з мужем від цього відказались. Подумали, потім. Потім, пізніше. Потом, ну, я думаю, все буде. Мечта должна бути. Да. Все повинно бути. З приводу тих продуктів, які можуть використовуватись для вина. І ми часто можемо подивитись на упаковці, що це не виноград якогось сорту, а винний продукт, так би мовити. Так? Ну, тобто, щось там використовується, мабуть, пов'язане з виноградом. Але аж ніяк не виноград. Це от за те, що за що я люблю українські вина. Тому що, якщо ти живеш в Україні, и ты пробуешь украинское вино, то на этикетке будет написано, из чего оно сделано. В большинстве случаев. То есть, если производитель скрывает, из чего сделано вино, есть к нему большие вопросы. Краще не купувати. Ну, мое субъективное мнение, я когда вижу такие бутылки, я думаю, боже, наверное, какая-то магия здесь. Буду от нее подальше. Если производитель гордится своим вином, если он обрабатывает виноградники или покупает виноград, ну, там, специальных тоже виноградников, которые выращивают под него, в Европе это распространено, у нас пока нельзя, потом расскажу почему, то он, конечно, с гордостью пишет, из чего сделано вино. Он с гордостью
пишет свое имя на этикетке. А если он, знаете, там нарисовал какое-то красивое солнышко, подписал, сделано из винного материала и спрятался в кусты, ну, я не готова это вино покупать, и я считаю, что это опасно. Звичайно, ну треба обов'язково, щоб був склад. Ну зараз в Україні законодавством затверджено, так, про писання складу продуктів будь-яких, щоб виробник не виробляв, він просто обов'язково зобов'язаний написати все, з чого там все це зроблено. Ну, как я понимаю, когда пишут из виноградного материала, это сливается несколько разных цистерн, не факт, что одной страны производства, и вот с него делается вино. Это тоже вино. Ну, наскільки воно може доставити удовольствие, для мене спорний вопрос. Якщо, наприклад, ну, мені доводилось куштувати в Західній Україні, ось це Закарпаття, доводилось куштувати вина, і там дуже часто доводилось відчувати такий присмак ягід або ще чогось, і в мене теж поставало питання, чи це виноград, чи це, можливо, щось додається до винограду, і от навіть на етикетках часто теж можна прочитати, що з присмаком таких-то то ягід, чи фруктів, чи чогось іще. Мені здається, що якраз у виноградові не може бути присмаку інших продуктів. Ну, я маю на увазі там фруктів, наприклад, ягід. Так, але ж пишуть, про що це свідчить? Ну, смотрите, одним із признаков там шампанського видержаного являється аромат хлібної корочки. Ну, це ж не значить, що французи додають хліб в вино. Ні, це дегустаційний аналіз. Там є основна палітра ароматів, яка може присутствувати в тому чи іншому вині, в залежності від возрасту вина, в залежності від регіону, де вино це було, від способу. Вот. І якщо производитель пише про те, що це вино, виноградне, сорт винограду, допустимо, мерло, и в нем присутствует тона красных сушеных ягод, в том числе там красной сушеной вишни или черного перца, или не знаю, там чернослива, то это не значит, что там есть черный перец и чернослив. Знаете, нет, не хочется этого чути и бачити, хочется, чтобы это было все справжнее. Это все, в большинстве случаев, это все натурально. Украинское законодательство, слава Богу, медленными шагами, но все-таки движется к светлому будущему, и оно зарегулировано. Ты не можешь добавить в вино персики, и потом продать это как вино. То есть ты уже должен писать, что это персики там, с каким-то винным спиртом. Ну, то, что, вот смотрите, огромный мир вина, огромное количество производителей, у каждого производителя там от 3 до 50 наименований. И их как-то надо систематизировать, отличать и рассказывать гостю в ресторане или при выборе вина, кависты рассказывают в магазине, чем же все-таки вот эти 1000 бутылок друг от друга отличаются. Угу. Для этого и существует профессия сомелье, чтобы почувствовать какие-то нотки, которые присутствуют вот в этом только вине, вот оно уникальное, и рассказать об этом, написать на этикетке. А все ж сухе, чи вино може бути кращим, чи про це сперечаються зараз люди, чи напівсолодке, чи солодке? Ось що зараз сомельє з асоціації можуть сказати і визначити? Все ж якесь вино вони ставлять на перші щабелі? По кількості сахара, я правильно поняла? Взагалі, за смаковими своїми характеристиками, за виваженістю, можливо, за елітністю вина. От яке воно все ж вважається кращим? Есть дегустационные отборочные конкурсы, на которые подаются виноделы, ну, мы про Украину, да, говорим, и в этих дегустационных отборочных конкурсах вслепую участвуют множество людей, там, сомелье, виноделы, профессионалы этого рынка, и очень важный момент, у всех должна быть единая система оценки, то есть если мы договорились, что оценим там, по такой шкале, то вот все этой шкалой пользуются. И когда идет большой сбор данных, такая наша небольшая бигдата местная, то уже на основе этих данных можно понять, это вино набрало там 90 баллов, а это 50, и да, они будут отличаться. Угу. І все ж можуть бути і різні, так? І солодкі, і десь
кислинкою і ще різні-різні, але може перемогти те вино, яке відібрала уся комісія експертна. Как правило, по уровню сахара и по насыщению углекислым газом отдельно дегустируют. Это разные весовые категории, скажем так. Не смешивают там крепкий алкоголь и вино на дегустациях. То есть это разная категория вина, которая должна между собой сравниваться. Так, ну зрозуміло. Кать, скільки всього цікавого ви встигли розповісти. Дуже радує, що Україна все ж займає зараз непоганий рівень з якісного вина, з виноробства. І ми дуже сподіваємось, що наше вино все ж буде конкурувати в світі, і ми ще зможемо насолодитися якісним продуктом. Угу. Ще поки що тільки початок, але я думаю, що вже найближчим часом ми зможемо вже скуштувати, спробувати собі, можливо, хтось хоче скупити, закупити так на деякий час, щоб потім користуватися цим вином. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Хочу вам побажати успіху, так, щоб визначили найкраще вино, потім, можливо, прийдете до нашої студії, розкажете, як все пройшло, і зможете поділитися своїми враженнями. Ну і взагалі хочеться побажати успіху усім сомельє, щоб вони на сьогоднішній день знали, що є що куштувати в Україні. Так, це 100%. Найголовніше, що ми можемо гордитися нашим ринком. Да, и как один из практических советов, тоже я хотела рассказать, в Украине уже второй год при поддержке Рейкардс создается винный гид Украины. И в этом винном гиде Украины есть крафтовые винодельни в том числе, и это одна из самых важных вещей, которая сейчас происходит на винном рынке, я считаю, потому что это книга, которая позволяет показать и украинцам, и миру, что качественное украинское вино есть, его надо пробовать, его, ну, его нельзя не любить, оно действительно классное. Ну, я могу показати? Звичайно, якщо дуже коротко можемо показати, це справді наша гордість. Треба дивитись, треба знати. Ну, от я ще теж ближче покажу нашим глядачам. Ось винний гід. Бачите, скільки тут всього цікавого є. Я показую вам лише палітурку, але можна тут відкрити, подивитися, що тут є. Подивіться, тут різні регіони України, виноробні різні, які є, крафтові виноробні, і є ще регіони. І Закарпаття тут, я думаю, що і Херсонщина теж присутня, так? Тобто ми все це можемо побачити і звісно, будемо чекати, що наші винороби все ж будуть радувати нас якісними продуктами. Дякую, Катюшу, що прийшли до нашої студії. Спасибо. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.